чоловіком спав. Він спав в залі під телевізором, дивився. Він мені ще казав, оставайся, що ти йдеш? Я кажу, спать, я прихворіла, я в даний час хворію. Мені плохо, я випила лікарство, воно сон дає. Я кажу, я пішла в свою кімнату спати. Він каже, ну я ще подивлюсь телевізор. І я пішла, я заснула. Я проснулася того, що все сипеться, тріщить. Стекла, я вскакую, кричу йому, Вітя, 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 де ти? Вітя, де ти? Я біжу по стеклу босяком. А він виходить з зали, з нього так сипеться стекло все. Луна пішла повністю сквозняком на всю хату, повністю, всі сараї, все. У нас все розбите, у нас нічого. У нас не залишилось ні однієї кімнати цілої. Все розбите. Максимум 1,80 м. Ну, бувало всяке, ну немає. Немає максимум.